Обслуговування бойлера після 1 року роботи. Шановні наші клієнти, хочемо донести інформацію про потреби обслуговування бойлерів та водонагрівачів. Ця процедура дуже важлива для нормального функціонування прибора та підтримки в нормі гарячої санітарної і технічної води. Хочемо звернути вашу увагу на основні види забруднення бойлерів і чим це загрожує. Перше – це продукти життєдіяльності бактерій, які викликають неприємний запах. Друге – це відкладання солей жорсткості на теплообмінних поверхнях, та як результат підвищується витрата енергії для приготування гарячої води. Третє – це механічні домішки, такі як пісок, бруд, мул. Механічні домішки забивають змішувачі. Під час чистки водонагрівача потрібно звернути увагу на стан анода. Якщо анод використався, то обов'язково потрібно його замінити. Для того, щоб максимально продовжити життя бойлера, необхідно щорічне обслуговування. Чистка бойлера – найбільш ефективна процедура для продовження його життя. Тому якщо у вас почав довго грітися бойлер, або з'явився значний шум при нагріванні, вам необхідна термінова чистка водонагрівача. Сервісне обслуговування інженерних систем – це один з напрямків діяльності компанії Santextile. Звертайтеся до нас за послугою чистки бойлера, будемо раді вам допомогти. Якість послуг від компанії Santextile – це довге життя ваших водонагрівачів.